Березовець теж Кент, Луценка Кент. Ну це ж одна банда. Піар-банда Петра Олексійовича Порошенка. Так. Тобто, як це, вигодовані бджілкою. Медіа-бройлери. Так, медіа... Ого! Користуйтесь. Блін, яка ви падлюка, блін. Чому ви... Ні, ну я теж вигадую слова, бачите, так. Але я культурологічний, а ви такі терміни. Блін, ну класний термін, медіа-бройлер. Ви ну, вперше так, його взяли? Так. Да. Серйозно, ну, щойно, взяв, щойно вигадав, так. Блін, я круто. Я повинен був його вигадати. Ну нічого, користуйтеся. Блін, медіа-бройлер, це коли м'яса багато, а кістки тонкі, крихкі. Ви ж знаєте, да, що ну, бройлера, іще, чому, та, вони ж сидять. Іще на комбікормі ще, так. Да. Ай, блін, медіа-бройлер. Як я ненавиджу вас, коли ви таке нічого, кажете. Серйозно, ну, мене нічого. Прямо ж... Від ненависті до любові, ви ж знаєте. Давайте, ще одного медіа-бройлера. От. І я спочатку не хотів брати, я не хотів брати цю картинку, бо тут є кузик. Ні, кузик герой. Так я ж і кажу, я не хотів брати цю картинку, тому що тут є кузик. Але тут є оцей от Березовець. Блін, це він мені, знаєте, він мені нагадує посіпаку з цього. Ну так, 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 так і є, та. Так. Так, який... От... Користуючись власними зв'язками, їздить, фотографується, ліпить. Вагнер. Такої війни вагнерівці ще не бачили. Але ви бачите, що вони побачили? Але знаєте, але знаєте, я хочу вам пояснити, от як виглядає типу справжній військовий і несправжній. Подивіться на кузика, от я його знаю трохи. Щось височки не підбрив кузик. Ні, ну по-перше, так, дивіться, це ж не головне. От, я його знаю, він трохи краще виглядав до війни, ну що не дивно, тому що він пройшов всі пекла. Я розумію, так. Він же в Сєвєрі був, вони там чи не останні виходили, і от по всій цій Донбаській гілці. От, і подивіться на Тараса свіжо пофарбованого. От, ні, просто подивіться. Радикальний блондин, пам'ятаєте 12 стільців? Титанік. Радикальний чорний цвіт, так. Радикальний брюнет, вибачте. Чи чорний цвіт. Так, радикальний чорний цвіт. От, ну от подивіться. І от як воно, власне, відрізняється. Тому, ну це, просто, я хочу це розумієте, давайте так, і ви ж, давайте відверто. От, перші, от, найжахливіші тижні або навіть місяці Тарас переховувався в Івано-Франківську. Да, я так, не знаю. Да, це він там був, його ж друг Пітер, вони там постійно сиділи. Залмаєв. Зальмельман. Залмаєв. Він переховувався. Потім уже, коли вибили уже з-під Києва, він повернувся. І зрозумів, що потрібно робити собі кар'єру. Для цього йому потрібна форма. От. Ну, от, користуючись формою, він їздить, то запише Авакова, то ще щось. От. Враховуючи, що встигає людина регулярно фарбувати собі волосся, от, і мотатися по різних кутках фронту і тилу, от, все у нього добре. Ну, це от чисте паразитування. Тобто, назвати його військором я не можу. Військором Царство Небесне був Махов до того, як не пішов в регулярну армію. От, військор, слухайте, Юра Бутусов військор, при всій, як кажуть, його політичній заангажованості і упередженості, він все одно військор. Типу, як ну, він, тут він військор фаховий, я вважаю. От, коли не починає займатися політикою, знову ж таки кажу, що я поважаю його думку, але не приймаю її. От, це таке. От, але, а це... Це, знаєте, це піар війська. Це Руслана, ой, це не Руслана, вибачте, це Наталя Могилевська, української воєнної журналістики. Розумієте? Тобто, яка от там камлала на руїнах, чого це, Бородянці чи Верпіні? Бучі, так? От, Верпіні. От, а потім, от це аналогічна ситуація. І я розумію, що потрібно, з одного боку, да, щоб була військова журналістика, все, але, ну, вибачте, ну, блін, ну це точно не та людина. Він політтехнолог взагалі, яка журналістика. Та який він політтехнолог? Господи. Ні, ну, Клюєв казав, що поганий, він ж на Клюєва працював. Він, це як він, скажіть, він політичний експерт. Отак. Я вам розповідав історію, да? Ні. От, що колись Клюєв, він же працював на Клюєва, на Андрія, який є зараз у нас в розшуку, бо він був одним з тих, хто курував же ж насправді. Ну, Сівковича. Да, Сівковича, да. Ну, вони там разом, так. Да. Ну, це російський агент. От, колись, да, російський агент, абсолютно точно. Він працював коли на Клюєва, то Клюєв там зібрав цілу групу експертів, як там, типу, як улучшити імідж, коротше, всієї банди, да. Ну, у нього ж там вже почалися там протистояння з різними там кланами. І його запрошували, і він приходив там, ну, в числі інших. Інші там щось радили, щось то-то-то, а він сидів, мовчав там, приходив. І у нього постійно був шалик, вибачте, от. І він постійно вдягав, коротше, новий шалик. От. Ну, і все це закінчилося тим, що Клюєв тій людині, через яку він туди зайшов, тому що він отримав бабло,
Це ж, я так розумію, що знайшло своє відображення в чорній в амбарній книзі «Партія регіонів». Угу. От, чи не знайшло, не знаю. Ну, гроші отримував от, від Клюєва. І він каже: слухай, що ти, ну, російською, естественно, от, каже, а що ти, що ти оце, кого ти привів от це? Он вообще что-то умеет делать, кроме того, что шарфики завязывать каждый раз новые. Угу. Вот. Власне, ну, така от ситуація. Ну, знайшла себе людина, бачите. Але я до чого це? Покажи через це фото. У мене про прохання. Ви можете його там почути, можете ні. От до пана Кузика, от, до інших. Слухайте, ну, не дозволяйте їм використовувати ваші фото, не дозволяйте їм використовувати ваші відео, не дозволяйте їм використовувати вас задля власного піару. Навіщо ви це робите? Ну, тут розумієте, він же поїхав як представник прямого каналу, тому він дав інтерв'ю, ну, очевидно, що поставили його. Але я не розумію, чому військовий кореспондент тут, ну, який він себе зараз намагається позиціонувати, вдягнений як військовий. Ну, ти, якщо ти військовий, то йди воюй. Якщо ти військовий кореспондент, вдягни, от як Цаплієнко, вдягни прес. І шурує, бери ці всі інтерв'ю. От. Ну, щось незрозуміле. От просто я ж кажу, що або зробіть аватарський окремий полк, ну, полк це дофіга, батальйон. От. Зберіть всіх аватарів туди, і все, і так його назвати. Батальйон-аватар. Нормально. І синю форму їм видайте, отаку, чи блакитну краще, як в фільмі.